Вітаю, це студія «Репортер», з вами Тетяна Боромбій. Сьогодні знаходимося у досить незвичній для нас локації, ми в українському театрі. Звичайно, після реставрації. Дякую, що нас запросили сюди, ми знаходимося з директором театру Юлією Пивоваровою. Дуже приємно, що ви теж до нас завітали після нашого ремонту, після такої величезної роботи, яка була здійснена в театрі. І зараз ви чуєте, ми готуємося до відкриття, проходить репетиція оркестру. Ще сьогодні відбудеться прем'єра. Ну, відкриваємо до 30-річчя незалежності. Мені здається, що це така дуже-дуже важлива подія. Повернути місту та навіть країні український театр Одеський – це просто неймовірна, як на мене, подія, тому що починаючи з 2016 року театр знаходився у лісах. Це було просто якесь страшне. Взагалі дуже незвично дивитися на новий театр. Так. Практично всі навіть одесити вже забули, як він виглядав без лісів. І ви знаєте, коли говорять, що театр починається з вішалки, але насправді він починається саме з будівлі. І скільки б ми не робили яскравих, цікавих вистав, ну, заходити глядачеві до такого брудного будинку, який нагадував, скоріше, якесь сміття, ну, це, як на мене, було страшно. Зараз, ну, як моя дочка сказала, зараз ми прийшли до гармонії між тим, що у нас відбувається на сцені, і те, що зовні в театрі. Я знаю, що було два підрядники. Один підрядник займається фасадом, інший займається внутрішнім наповненням. Так. Що вже встигли зробити? Ну, зроблена глядацька частина театру, зроблений фасад. Так, зроблений фасад, встановлені нові гранітні сходи, повернули нам пандус для людей з особливими потребами. Це зовні зробили. Ввечері ми включимо підсвітлення будівлі. Думаю, що завтра ми побачимо все жовто-блакитний колір нашого театру. Саме до 30-річчя. Ну, це дуже-дуже приємно, що зараз ми можемо це вже зробити. Ну, і всередині це зроблений косметичний ремонт і в глядацькій залі, і в грецькій залі, і вся глядацька частина це оновлено. Встановлені дуже красиві нові мармурові сходи в грецьку залу, просто неймовірно красиві. Встановлений вже туалет для людей з особливими потребами. Ну, і ви зараз бачите, це нові крісла, вони такі, які мають бути, вони навіть, мені здається, що вони ортопедичні, і вони не будуть, вибачте, бахкати, да, коли людина, не дай Боже, стає нова завіса, ну, це дуже-дуже приємно, нові штори на вікнах в глядацькій частині, ну, зроблена величезна робота, відремонтовані два поверхи гримерок, ще буде відбуватися ще ремонт на одному поверсі. Я залишилася без кабінету, майже вже 2,5 місяці я живу без кабінету. Ну, нічого. У залі, у новій залі. Да. Була вимушена вигнати головного режисера з кабінету. Ми тебе разом з ним. Насправді дуже незручно, але вірю, обіцяю до 1 вересня повернути кабінет мені, тому що насправді дуже важко так працювати. Ну, нічого. Ну, актори задоволені, вони теж, їм теж приємно, що вони підходять до такої будівлі, що це красиво, що це все чисто, що їхні гримерки нормальні. Далі ми говорили із Сергієм Рафаїловичем щодо продовження ремонту в нашому театрі. Зараз вже зняти у розмірі вікон, почнеться реставрація з боку нашого внутрішнього двору. А на наступний рік, якщо буде все добре, зараз будемо теж спробувати це зробити. Нам потрібний проект щодо системи вентиляції, щодо системи звуку, освітлення, механіки сцени. І якщо це все відбудеться, то, дай Боже, ми отримаємо. Ми чекаємо повне оновлення українського так, театру. Так, це буде просто сучасний театр, такий, який він має бути сьогодні. Ну, давайте теж скажемо, ну, у нас є за 30 років незалежності,
Ну, був збудований, наприклад, театр в Ляльок в Одесі, так? Це театр на Подолі, це театр після пожежі, вони повністю відбудували і встановили сучасне обладнання в Черкасах, і Одеська опера, ну і майже все. Ми залишилися без цього. Ні, ми ще один театр, і це дуже добре, тому що це саме в Одесі, саме на півдні України такі події відбуваються, і я дуже хотіла побажати всім моїм колегам, керівникам всіх театрів України теж отримати нормальний такий якісний ремонт, щоб це було зручно і це було дуже приємно. Ну і ще сьогодні ми презентуємо сьогодні ще одну таку модель нашої подальшої роботи співпраці. Ми сьогодні разом з директором, художнім керівником Івано-Франківського національного театру імені Івана Франка ми підписуємо меморандум про спільну діяльність двох театрів. Ну, сьогоднішня наша прем'єра «Серце навпіл» за оповіданнями Марії Васильівни Матіос, вона вже виходить у рамках цього меморандуму. Ми починаємо спільну працю двох театрів і щодо постановок, і щодо запрошення акторів, щодо обмінних гастролей. Ми запланували у січні місяці наступного року поїхати, нас запрошують івано-франківці з 5 виставами величезними. Ми поїдемо до Івано-Франківську, покажемо наші вистави. Гастролі. Так, справжні, нормальні гастролі. А потім влітку, в червні місяці, ми запланували приїзд франківчан до нас. І я думаю, що одеситам буде дуже цікаво познайомитись з потужними роботами цього театру. Це один з найкращих театрів України. І мені теж дуже приємно, що сьогодні теж відбуваються такі моменти, скажімо так, не в центрі, а на місцях театри починають робити дуже цікаві і яскраві справи, і навіть іноді ми випереджуємо кияни, це дуже приємно. А щодо нашої вистави сьогоднішньої прем'єри, мені було теж дуже приємно. Вчора спілкувалася з значними такими українськими театральними критиками, і у жовтні місяці вони приїдуть подивитися цю виставу, тому що всім дуже цікаво. Що це буде, як це буде. Хочу, до речі, сказати, що Марія Васильівна Матіос, вона не всім дозволяє театрам ставити вистави. А, навіть так. Так, навіть так. І можу вам сказати, що саме для цієї вистави обирала Марія Васильівна Матіос твори, і вона обирала і режисера, і вона навіть дописувала декілька сцен саме для цієї вистави. І сьогодні вона буде теж присутня в залі, хвилюється, чекає, але я думаю, що буде все гаразд. Ну і теж хочу згадати доброго друга нашого театру. Це відомий, дуже потужний теж театральний критик український, це Олег Вергеліс. Так. Насправді я можу сказати, що він сватання це двох театрів і Марію Васильівну, і саме ця вистава. Це саме завдяки Олегу Анатолійовичу Вергелісу це все відбувається. І мені дуже приємно, що ми маємо дружні стосунки, маємо постійний діалог, тому що, на мою думку, дуже важливо, і це нормальна взагалі театральна практика, спілкуватися саме з критиками, тому що не завжди нас треба хвалити. Так, але це професійна думка, і таких фахівців, як Олег Вергеліс, як Анна Веселовська, Ольга Сельмашевська, Людмила Торжевська, зараз можу теж пишати, Одеса теж може пишатися, у нас теж виникає теж театральна Тетразнавка, це Юля Сущенко, завдяки тому, що людина вже другий рік поспіль, вона є експерткою театрального фестивалю «Гра», вона здобула величезний досвід, і це насправді, я дуже теж уважно зараз слухаю, що каже нам Юля Сущенко. І, до речі, ми теж чекаємо зараз, ми розпочинаємо сезон, і у нас багато фестивалів. 70-й сезон, так? Ні, 97-й, вибач. 97. Чи 3 роки і буде 100-річчя. І дуже цікаво, то, що нас чекають багато фестивалей. Ми їдемо з виставою «Собаче серце» на фестиваль «Мельпома» на Таврії. Нас запросили саме. Він вже підкорив сотні сердець одеситів. Так. Далі ми їдемо, це буде 6 вересня. 1 жовтня ми їдемо до міста Дніпро з виставою Наталки Ворожбіт «Демони». 3-го
жовтня ми їдемо до Миколаєва саме з виставою «Серце навпіл», і 5 жовтня ми їдемо до міста Львів на фестиваль «Золотий лев» з виставою «Собаче серце». До речі, ще ми увійшли цього року у фінал фестивалю премії «Гра». Минулого року ми отримали найголовнішу нагороду за кращу драматичну виставу з «Енеїда-21». І це дуже важливо, тому що, ви знаєте, на фестивалі вони всі дуже і дуже цікаві. Але саме фестиваль «Гра», він має трошки інший рівень, тому що це вистави до фіналу, які виходять, обирають наші українські експерти. А ось переможця визначає міжнародне журі. Там не можна ні домовитись, ні нічого зробити не можна. Приїжджають фахівці. Так, це велике значення. Ну, у нас ми змагаємося з театром з міста Берегове. Це угорський театр, але не треба думати, що це якась провінціальна історія. Це дуже потужний театр, в якому приїжджають з Угорщини кращі, найподужніші актори з угорських театрів. Тому ми маємо такого дуже, дуже складного суперника, але буде вірити в себе і вірити в все те, що ми переможемо. Взагалі мурахи від того, що зараз відбувається з театрами і в Україні, і саме в українському театрі. Яким, на вашу думку, повинен бути сучасний театр, аби вразити глядача? Ну, він має бути багатовекторним, це по-перше. Тому що театр має... По-перше, я впевнена, що театр не має нікого нічому вчити. Це 100%. Він має... Якщо він викликає якісь емоції, то тоді це театр. Якщо він викликає якісь роздуми, то тоді це театр. Коли йде емоційний обмін з акторами, то тоді це театр. Найголовніше, нічого ніхто не вчить в театрі. А у нас, ну, на мою думку, ми зараз робимо і намагаємося зробити саме такий театр, тому що це має бути українська класика, в нас залишаються кайдаші, які багато вже поколінь одеситів. Я дивилася в нашому театрі, я вважаю, що це, ну, у нас одна із найкращих вистав. Я бачила багато кайдашів в українських театрах. Це зроблено класно, для школярів вивчати так правильно. Ну, можна там, вони дуже по-різному ставлять цю виставу, і я вважаю, що в нас, ну, така вона інтелігентна вистава, зроблена дуже так. Кость Григорович Пивоваров, наш режисер, він зробив чудову виставу. Це «Сорочинський ярмарок», це «Сватання на гончарівці». Я не можу сказати, що «Тіні забутих предків» це теж українська класика, звісно, але це все ж таки більш модернова історія. Мені дуже приємно, що зараз виникла така вистава, як «Серце навпіл», тому що це, ну, на мою думку, дуже важливо, щоб і Захід, і Південь знали історію один одного. Там дуже складна історія, але воно дуже красиво, дуже інтелігентно все зроблено. Ми маємо знати про те, що відбувалося в них, вони мають знати про історію, що відбувалося у нас. Якщо ми будемо завдяки якраз виставам, завдяки мистецтву відчувати біль або радість одне одного, то тоді ми все ж таки будемо говорити про існування української нації. Дуже хочеться про це говорити якраз напередодні 30-річчя України, тим більше. І в нас виникають модернові вистави, це бувають якісь провокативні вистави. Багато що зроблено, і в нас чудово працює оркестр. Це мають бути і музичні вистави на різний смак. Головне, щоб це було цікаво. Головне, щоб це викликало почуття, щоб це викликало емоції. Тоді це театр. Розкажіть, так, перед Днем Незалежності, чи незалежне мистецтво саме в Одесі? І що повинен відчувати актор, аби почувати себе незалежним? Мистецтво в нас дуже добре, ми незалежні. В нас немає цензури, і це супер, тому що коли ми дивимося на те, що відбувається там у сусіді, і давайте говорити теж відверто, там не найгірший рівень театральний був завжди. Це лякає. Ми абсолютно вільні в своєму виборі вистав, режисерів, напрямків, як ми будемо ставити. А актор, ну, на превеликий жаль, я вимушена сказати, що актор – це дуже залежна професія, це созалежність.
тому що актор залежить від режисера, безумовно, від керівництва. Звичайно. Він дуже залежить від своїх партнерів на сцені, тому що з ким вони працюють, як ця взаємодія відбувається. Це я завжди кажу, коли приходять і кажуть, що хтось хоче йти до театрального вишу, я кажу, слухайте, якщо ви без цього жити не можете, то тоді так. Але якщо є якісь інші варіанти, то краще будь-які інші варіанти. Тому що, ну, коли ми були на локдауні, це, ну, ви знаєте, в них відбувалася якась така, скажімо, ломка, тому що вони не можуть жити без глядача. Такий вони не можуть, ритм, вони не можуть жити без цього обміну енергетичного. І це дуже залежна професія. Але коли збирається хороша трупа, а сьогодні я можу сказати, що ось у нас відбулося прослуховування, ми взяли 7 дуже сильних акторів. Я взяла б ще 5, але немає куди. Це Одесити чи? Ні, ні. До нас приїздять з різних міст. Це і Суми, це Київ, це Миколаїв, це Запоріжжя. Я вже говорила зараз, повторю, що з часів Золотого театру Мускомедії, коли там був Водяний, і коли туди саме до цього театру приїздили актори з кращих вишів тоді ще Радянського Союзу, це вперше, коли до Одеси так ми збираємо кращих акторів. Це дуже складно робити, тому що багато питань щодо житла і те інше. Вирішуємо, як можемо, навіть як не можемо, все одно вирішуємо. Але зараз зібрана дуже потужна трупа. І я дуже вдячна за це Максиму Оголенку, тому що він займається цими питаннями більшою частиною, тому що мене б не вистачило на ремонт і на це все одразу. Ну, збирається така дуже потужна команда. У нас завжди був чудовий головний балетмейстер, який поставив наприкінці сезону виставу «Приречені танцювати». Я вважаю, що це, ну, дуже, дуже сильно потужна вистава. Це Павло Івлюшкін. Дуже теж вдячний, що врешті-решт він отримав звання заслуженого діяча мистецтв, хоча, як на мене, це треба було дати дуже давно, ну, добре, що вже отримав. Наш головний диригент Ігор Знатиков, це наша чудова головна художниця Юля Заулічна, ну і багато різних людей, які додаються. Які створюють саме. Так, і ти розумієш, що там, знаєте, 3 роки тому мені було дуже складно тут щось змінювати, щось робити, а зараз я знаю, що там є люди, які відповідають за свою частину роботи, і я знаю, що можу навіть туди не повертати голову, тому що буде все зроблено так, як треба. І це чудово. Ну, тому що це і довіра з мого боку, і довіра з цих людей до мене, довіра до акторів, довіра акторів до мене. І коли це відбувається, ну, це починається якесь таке цікаве життя. І театр саме проживає таке цікаве життя завдяки людям, які працюють, завдяки людям, які приходять і дивляться спектаклі. Скажіть мені, а що ви, як мати театру, відчуваєте, коли бачите, як він перевтілюється? Ще не звикла. Мені не вистачає лісів, і мені буде потрібно деякий час, просто щоб звикнути хоча б до вигляду зовні. А коли відбуваються прогони, коли відбуваються прем'єри, я розумію, що воно вдалося. Ну, дуже складне. Влітку в мене не було відпустки, нічого, ну, тому що інакше воно не вийшло б ніяк. А ви знаєте, коли я вийшла після здачі вистави, я сказала, ось зараз я хоча б розумію, навіщо я це все роблю, заради чого це все відбувається. Заради вистави, заради глядача. Саме для цього. Саме заради того, щоб горіли очі і були яскраві емоції. Дякую вам дуже за цю розмову, дякую, що ви нас сюди запросили. Ми першими взагалі побачили оновлений театр. Я дуже пишаюся тим, що я тут, що я можу подивитися на все це і прийти. Ми вас запрошуємо так само, як і запрошуємо наших всіх глядачів на нашу виставу. Всі прийдемо, обов'язково. Я вітаю вас з Днем Незалежності України, з 30-м ювілеєм. І хочу побажати здоров'я, щастя, ходіть до театрів. Слідкуйте за новинами та залишайтеся з репортером.